спіткала мене думка, що я не вважаю себе повністю нормальним. Під час золотої лихоманки на кольорі смаків промастері різні. Я б створив би гру від ПНС і всіх би загнав віртуальний світ. Мене звати Сергій Турченко, я співзасновник криптовалютної біржі, також по сумісництву представляю спільноту Карбо, українську криптовалюту. Можна сказати, що криптовалютна біржа – це як банк, тільки в світі криптовалюти. Тобто вона обмінює різні валюти між собою, або криптовалюту на фіатні гроші, тобто гривню, долар і таке інше. Фактично банк займається тим же самим. Комусь подобається біткоін, комусь подобається Карбо, а хтось взагалі криптою вважає Ріпл. Цим напрямком я вирішив зайняти у 2015 році, і спіткала мене думка, що під час золотої лихоманки потрібно продавати інструменти для добутку золота. Так само і в світі криптовалюти. Коли всі почали хотіти купити крипту, я вирішив створити інструмент, через який цю крипту можна купити. Для мене це бізнес. Та ніяк, нормальність – це поняття відносне, і нормальність визначає більшість. Тобто, хто більшість, і вважає, що це все нормально. Тобто, я не вважаю себе повністю нормальним чи ненормальним. ПМС. Алло, здоров. Здоров. Можеш говорити зараз? Можу. Коротше, тут таке діло. Подвернулась хороша ідея по бізнесу. Можна конкретно підняти бабло. Криптовалюти треба купити на 200 тисяч гривень. Криптовалюти треба купити? Да, на 200 тисяч. А в чому прикол? Просто зараз про неї... А п***ба нема, зараз просто про неї мало хто знає, то можна її купити по дешевці, але буквально через місяць можна буде мільйон цього підняти. Скільки кажеш, купиш на 200, а піднясь мільйон? Да, через пару місяців. Це а в тебе є щось, коротше, цей зараз, чи як? Так а це ти уверен на 100%? На 98%. Просто такий шанс, я не знаю. Дуже хороше предложення. Йо-моє. Тільки треба швидко прийняти рішення. Коротше, я завтра заїжджаю, ти там підготов кеш, добре? Та ти задумав, я ще не согласився. Так я согласився вже. Так, хорошо, так, а вопрос такий, а в тебе теж є щось, чи це тільки з моєї сторони треба 200? В мене трошки галяки. Ай, ти думав. Щось у вас усі галяки, коротше. Ідея класна. Ідея класна. Вигорить і будемо всі в шоколаді. Там мені теж трошки... а ти мені слюнявиш благодарочку там. Якісь тисяч сто. А якщо нічого не вийде, то нічого не слюнявиш. А якщо проговорю, то що? Тоді будемо думати щось. Думай щось. Ти задовбав. Коротше, давай, швидко треба прийняти рішення. Якщо ні, то я дзвоню до следующого, і в следующий буду цей. Зараз, дай подумати.
Оцей. За що тут думати, треба брати. Ну, давай 180. Та я знаю, що в тебе є, давай. Та я тут оце проінвестував, так сказати. Ну, то дозвеш назад інвестиції і швидко прокрутимо і заінвестируєш ще раз. В два рази більше. Тримати інвестиції? Та як би там уже все, процес пішов. Так. 6. Ну може кредити якісь взяти. Та який кредит, ти що, прикалуєшся? Це ще кредити не брав. Ні, так ти ж вернеш що. Ага, блін, знаю я ваші ці. Знаю я ваші кредити. Ну, хорошо, дивись. Ну це завтра треба вже цей? Так, да. Ну хорошо, коротше, ладно. Не переживай, все хорошо, ніяких інвестицій не треба. Це вас скривала скрита камера. О, блядь. Так кусок. Ну це ми записували, тобто ти будеш теж в шоу. Добре, давай. Підписуйтесь на канал 5 хвилин, ставте вподобайки, вони будуть тут внизу. Ну, якщо ви хочете розбагатіть, купити, не знаєте, до кого обращатися. 5 хвилин і до свідання.